Щодня понад 100 людей приходять до столичного центру територіальної оборони, щоб подати заяви на вступ. Підписати контракт можуть всі бажаючі від 18 до 57 років. Із січня цього року, згідно з законом про національний спротив, тероборона стала підрозділом Збройних сил. Детальніше про специфіку навчань та як стати резервістом тероборони дивіться в нашому сюжеті. До територіальної оборони міста Києва потрапити просто. Для цього навіть не потрібно бути зареєстрованим у столиці. Достатньо довідки, що ви тут працюєте. Крім того, вимоги до стану здоров'я резервістів не дуже суворі. 55-річний Олексій Васильченко вступив до лав тероборони ще влітку. Каже, тут є чому повчитись. Ми маємо охороняти критично важливі об'єкти, допомагати в охороні стосовно, якщо не було паніки чи яких провокативних дій. Ось наше головне завдання. Саме це ми на навчаннях, на тренуваннях і відпрацьовуємо. Плюс стрілецькі дні, коли маємо знати і вміти, як правильно поводити зброю і влучно стріляти. Вишкіл резервістів проходить щосуботи на околицях Києва. Це дозволяє поєднувати цивільне та військове життя. Для практичного відпрацювання навичок людей ділять на групи по 10 осіб. Павло Чебурей на навчаннях вперше, проте стріляти вже вміє. Адже має вдома 2 одиниці вогнепальної зброї. На думку резервіста, 50 занять на рік замало, щоб осягнути великий пласт знань військової справи. Те, що людина вміє стріляти в спокійному режимі, це ще не означає, що вона готова бути військовим, бути солдатом. Тобто потрібно вміти стріляти з будь-яких положень в русі, потрібно пересуватися, потрібні тактичні навички, потрібні навички роботи в групі, навички зв'язку, навички медицини. Це великий пласт знань, який, ну, я сподіваюся, ми отримаємо. Також у лавах територіальної оборони можна стати бойовим медиком. Для цього достатньо пройти вишкіл з тактичної медицини і скласти іспит на знання міжнародних алгоритмів до медичної допомоги в умовах фізичного та морального навантаження. Бойовий медик – це, перш за все, все-таки стрілець. Крім того, він має додаткове навантаження, тому що він знає основи алгоритму надання першої домедичної допомоги. Але не обов'язково бути медиком за освітою, хоча я є і медик за освітою. Перше діло в тактичній медицині – це закінчити бойову задачу, а потім вже надати допомогу. Марта Юзьків вважає, що перебування в рядах територіальної оборони – найкращі ліки від паніки. Ми всі живемо зараз в такому стані перманентного стресу, з невизначеністю, що буде завтра, нападе Росія, не нападе Росія. Простіше всього для того, щоб побороти цей стрес, це щось вже вміти. Плюс дає впевненість, що в разі чого ти будеш знати, що робити, ти будеш знати своїх командирів, ти будеш мати чіткі завдання. І це дає впевненість, що чим більше нас є, тим зрештою ми стаємо непереможніші. Центри комплектування тероборони є в усіх регіонах України. За словами інструктора Василя Григорука, якщо хочете служити, подавайте документи. Місце завжди знайдеться. Якщо ти хочеш бути з територіальної оборони, незалежно від твого віку, чи ти там з інвалідністю, чи просто з проблемами, ти завжди можеш до нас прийти, і ми знайдемо для вас місце. Тому що, ну, це правильно. Якщо людина хоче захищати Україну, це можна робити по-різному. Для вступу до тероборони треба принести копію паспорта та ідентифікаційного коду, свідоцтво про шлюб та народження дітей, характеристику з місця роботи, довідку військово-лікарської комісії та довідку про несудимість, яку можна отримати в Дії або на сайті МВС. Анна Мельниченко, Олег Радченко, новини «Правда тут».